Лариса Шпак – мати десятикласника, що прийде навчатися до Хмельницького ліцею номер 3 імені Артема Мазура з іншої школи. Обрав математичний профіль. Каже, вони проживають неподалік ліцею. Однокласники в нас частково залишаються ті, з якими ми навчалися. Частково в нас мають бути нові дітки, але так, як зараз з нашого району переходять дітки з інших шкіл, з якимись ми навчались в садочку, з якимись ми навчались в початковій школі. Це буде дуже цікаво, це буде зустріч з новими старими друзями, які він побачить через декілька років. Син Інни Трач йде в 10 клас на профіль іноземних мов. Старшокласники дуже критично ставляться до того, що є от такі загальні ці предмети, і от їх просто треба вчити. Вони хочуть витрачати свій час, свій дорогоцінний час на те, що їм в подальшому буде потрібно. І це ну, для нас це було важливо, щоб мати можливість обирати. Хмельницький ліцей номер 3 імені Артема Мазура на цей навчальний рік припиняє набір до 5 класів, зате набирає 8 десятих. Це найбільша кількість у місті, розповідає директорка Олена Кенц. За її словами, географічно ліцей розташований так, що зможе забрати на навчання в 10-11, а в майбутньому і 12 клас дітей з усього південно-західного мікрорайону. Ми з 2007 року працюємо як багатопрофільний ліцей. Ми маємо на сьогоднішній день 8 десятих класів, повних по 28 дітей. І плануємо, що і профілі, у нас 7 профілів сьогодні, ми можемо запропонувати дітям і українську філологію, і іноземну філологію з двома ще іншими мовами, німецькою, польською. І у нас є математичний профіль. Директорка говорить, профорієнтаційну роботу з учнями 9 класів навколишніх шкіл розпочали з березня цього року. Я особисто як директор школи відвідала усі батьківські збори майбутніх 10-класників, які планували йти в 10 клас. Ми взяли із своїх класів чистих 3 класи і 5 набрали із мікрорайону. У зв'язку з цьогорічною оптимізацією набір у 5 класи разом із ліцеєм номер 3 імені Артема Мазура припиняють ще 2 заклади. Це колишня гімназія номер 1 імені Володимира Красицького, що нині одноіменний ліцей номер 1, та колишня гімназія номер 2, що нині ліцей номер 11. Про це розповідає виконувачка обов'язків директора міського департаменту освіти Ольга Кшановська. Та додає, як визначили, що саме ці заклади стануть ліцеями. Ми аналізували територіальну доступність майбутніх десятикласників до даних ліцеїв. Ми аналізували можливість закладу надати різну профільність, оскільки нюанс в реформі – це не просто змінити назву, наприклад, там з НВО на ліцей чи на гімназію, а це змінити підхід до освіти, оскільки за концепцією нової української школи 9 навчальних років – це є база. Ліцеїв в громаді буде формуватися менше, оскільки такої потреби в спектрі ліцеїв 10 класів немає, оскільки ми маємо в громаді 6 закладів профтехосвіти. За її словами, з наступного року в громаді формуватимуть 20 гімназій. Цього року в них ще випускатимуть 11 класи. На 23-24 навчальні роки там припинений набір у 10 класи, але збільшений у 5. Діана Колесник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.